Приносити можна абсолютно все, що виготовлено з паперу, чи то коробка, чи то книжка, чи то вже використані зошити, абсолютно все паперове. Сортування особливого не потрібно, ми просто складаємо, щоб це було компактно, щоб зручно було потім здавати. Ми подивимося, яка вийде сума. Якщо вийде сума достатня для того, щоб закупити корм, і ще буде надлишок, надлишок піде на рахунок створення притулку. Скільки приніс, не знаю, кілограмів 50, мабуть, а тварин люблю, маємо собаку, всіх собак любимо. От. Ну, а дійсно література якась стара, не потрібна, і це зайва була. У нас був вибір відвезти туди, де її збирають, аби відвезти сюди, ми вирішили сюди краще. Наукова література математична, яка вже зараз такої цінності не має, тому що вони мають старі курси якісь, ці. Багато журналів стареньких якихось таких. От. Ну і, як я вже казав, пропагандистська література радянських часів, там зустрічається таке, що розумієш, що воно вже тратити час на те, щоб це читати, просто шкода і точно вже нікому не дістанеться. Дора дуже комунікабельна і хороша собака. Я знайома з нею вже рік. І попала вона до сім'ї Али і Кості тоді, коли була тяжко травмована, напевно, її збила машина, скоріше всього. На жаль, люди не надали їй зразу медичної допомоги, і Дора залишилась інвалідом. Дорі треба протипролежневий матрас обов'язково, тому що ну, це специфіка хворих спинальних, як і людей, так і тварин. І потрібні спеціальні пов'язки на ноги, в неї робляться пролежні. Ну, корм спеціальний.